Будиночки для котів встановили у Новомиргороді, що на Кіровоградщині. Для пухнастиків їх облаштували небайдужі. Зоозахисниця Юлія Барановська каже, нині у місті 6 таких хатинок. Їх виготовляють із дерева, розфарбовують та утеплюють. Встановлюють у дворах, де є багатоквартирні будинки. До настання холодів в громаді планують встановити ще 4 таких конструкції. Підтримати ініціативу можна за реквізитами, що бачите на екрані. Для безпритульних котиків, яких немає родини, які живуть на вулиці, їм потрібно місце, де вони будуть зимувати, де вони будуть почувати себе в безпеці. Як тільки ставляться будиночки, вони відразу так нюхають, дивляться, такі оп-оп-о, хатка, і залізли собі. Ну і починають, так вони звикають, знають, що це для них поставили. Вони ж люблять такі хатинки, де там є там дирочка така, щоб залізти туди, цікаво, вони коробочки люблять всякі.